Ну що ж, доброго ранку всім, хто прокидається разом із нами. Не дозволяйте собі виходити на вулицю без макіяжу, як це зробила сьогодні Каріна. Наводьте красу. Вийшла я з макіяжем, просто... Так, доброго ранку. Сьогодні до нас завітала Тетяна Біклян, візажист, буде нас навчати, як правильно робити повсякденний макіяж і які помилки ми допускаємо, роблячи макіяж. Ну і, напевно, якщо ми не знаємо робити макіяж, то краще все-таки без нього виходити, так? Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ми можемо одразу розпочинати і розпочинати з того, який макіяж має бути правильним повсякденним. Добре. Я підготувала для вас, ну, я так подумала, що зробимо так з Каріною. Поділю її обличчя на дві частини, і одна частина буде правильна, інша не правильна. А друга так, як вона зазвичай собі робить. Так, і ви можете, до речі, також за нами повторювати, а можете до нас зателефонувати і задати свої питання. Нашій сьогоднішній гості номер телефону ви побачите в нижній частині екрану. Тож, дуже просимо, знаєш, можете це зробити або навіть нам написати. Так. Бачиш, тут мені так намалювали, як коли пластичні операції. Перший і самий основний пункт – це очищення шкіри, підготовка шкіри до макіяжу. Ось, а це вже цікавий факт, тому що ми зазвичай звикли, що треба після макіяжу знімати. А тут і до насправді макіяжу. Треба гарно підготувати шкіру до макіяжу, щоб вона потім не було якихось негативних наслідків, таких як, наприклад, акне, постакне і багато іншого. Ага, ось в чому справа. Тобто, коли ми знімаємо обов'язково макіяж, як після, так і до. І гарно треба шкіру очищувати зранку. Угу. І, до речі, Каріна сьогодні мені поза кадром розповідала, що раніше, дивіться, коли вона ще була не така свідома дівчинка, як зараз, знімала макіяж милом. Милом і водою, так. Так. Милом не можна, мило занадто сушить шкіру. Це велика-велика помилка. Що ми робимо зараз? Це міцелярна вода. Угу. Я спочатку очищую шкіру Каріни. Каріна, як твоє відчуття? Ти знаєш, я не люблю сама знімати макіяж, тому коли хтось це робить, це прекрасно. Ну, дуже класно. Ну, ти трішки схитрувала. Я? Чим? Так. А, вона просто не змила весь макіяж. А, хотіла обманути наших телеглядачів. Нібито така гарна, без макіяжу, а насправді там кілограм макіяжу. Потім обов'язково користуватися тоніком. Він матує шкіру. А навіть у тих, у кого, наприклад, суха шкіра? Суха, тому треба зволожувати. Так, але в неї шкіра трішки проблемна. У неї шкіра трошки проблемна. Я це знаю. От і все. Так, а на другу частину, як всі звикли робити, так, нічого не робимо, просто чекаємо. Зараз висохне тонік, я трішки витру. Тобто це перша помилка, яку дівчата допускають? Так, це сама перша і сама основна помилка. І наступна, яку майже кожна дівчина опускає, це не зволожує шкіру або не ставить базу під макіяж. Тому що база дорога. А краще всього ставити і крем, і базу. А якщо потім жирність буде на обличчі? Є бази, які матують, спеціально матують і абсорбують жир. Каріна, нам з тобою вже... Ми вже зрозуміли свої помилки. Так. Ну, 20 із хвостиком, а ми не знаємо таких елементарних речей. Просто ми завжди думали, що ми без макіяжу гарні. Запевняли себе в цьому. Прийшла візажист і міф розвіяла. Так, потім що ми далі? Ми нанесли зволожуючий крем. Так. Після цього наносимо бальзам на губи. Це обов'язково, тому що зараз дуже популярні матові помади. І, а вони дуже сушать. Да, а вони дуже сушать губи. У мене, до речі, в косметичці є блиск для губ, але після кожного разу я помічаю, що губи дуже сушаться. Чому так буває? Це здебільшого матова помада. Якщо помада глянцева або, наприклад, як блиск звичайний, то він не буде сушити губи. Обов'язково наносимо бальзам. Ой, я вже на обидві частини нанесла. Це не така велика проблема. От. Так. На половину ми нанесли бальзам. На половину ні. Після того ми наносимо базу. База матуюча. Боже, скільки всякого перед тим, як нанести тональний крем.
Якщо ти добре підготуєш шкіру, у наслідку послідстві, я хочу говорити, шкіра буде гарно виглядати, і, наприклад, треба менше тонального крему. І треба... Але його треба все одно. Але його треба, да. Так. А як обирати взагалі правильно косметику? Від чого залежить правильний вибір? Від ціни, від чого? Правильний вибір, я б сказала, перше, то він залежить від ціни в першу чергу. Тому що, наприклад, косметика, вона достатньо дорога. І я не вважаю, що, наприклад, потрібно купляти косметику, там, наприклад, якщо в тебе зарплата 3 тисячі гривень, за 1500 тональний крем, і серйозно, таке часто буває. Треба опиратися в першу чергу на ціну, відштовхуватися від того, бо є багато аналогів, наприклад, як є дорогі речі, так і, наприклад, і більш дешевші. Тобто є абсолютно... І на кожен день не обов'язково, наприклад, брати от найдорожчі продукти. Наприклад, як мені треба їх брати, тому що клієнти приходять і я маю якісну роботу. Да, а на кожен день не обов'язково. Звичайний мас-маркет підійде. Чи варто кожен день наносити косметику? Дивіться, є різна косметика. Тобто є така, яка абсолютно не шкодить? Є така, яка абсолютно не шкодить. Після цього переходимо до тонального крему. Ну і це дуже важливо, цю сторону, тому що... треба трішки почекати, щоб база висохла, адаптувалася до обличчя. Так. Ні. А на іншу сторону будемо наносити тональний крем. І найчаста проблема, яку допускають, чи помилка, яку допускають наші дівчата, глядачі. А я собі напишу ці помилки, щоб запам'ятати. Обирають тональний крем більш темного відтінку, ніж їхня шкіра. Або світло. Що вони економлять на солярії. Ні, не економлять. В принципі, так. Вони хочуть виглядати загорілими, і від цього вони... Так. Але дуже часто буває, що шия, до прикладу, біла, але це темна, і це дуже негарно виглядає. Ну, знаєш, іноді дівчата, як вона загорає. Дивіться. Дивись. Ну, вже зараз дуже дівчата й шию красять, а зараз скажу, як обирати. Я в той час напишу помилки, щоб їх потім не забути. Добре. Перше те, що ми не наносимо абсолютно ніяких засобів. Дивіться, вони наносять плотні тональні основи, що на кожен день не є розумно. Друге. І особливо під очі. Під очі вони наставляють так, щоб перекрити всі синяки тональної основи. Вера, дивися. Каріна одразу згадує себе. Ні, в мене є спеціальний консилер. Ну, ти молодець. Да. Тоді то супер. Отак от. Так. Можете показати різницю? Яка я? Загоріла, красива. Класна. А зверху на повіку не ставимо? Дівчата не ставлять зверху? Ні. В принципі, дехто ставить. Якщо помилки, то можна й так. Ну як? Візажисту важко помилки. І ще дехто, щоб гарні були губи, отак от, замість блиску, беруть, щоб губи були, типа, такого нюдова помада. Не повніше, а нюдова помада. Ну, от такого я не робила ніколи, точно. Багато хто робить. Темні очі, гарні брова і от такі от губи. Далі. А на правильну сторону ми нанесемо, на кожен день дуже гарно підійде або бібі-крем, або зараз дуже стали популярні кушони. Дивіться, це така штучка. Куди показувати? Це така от штучка. А в ньому така як губочка трішки. І що це таке? Це зволожуючий крем, і тональна основа, і пудра водночас. Все в одному? Так, я купую, да. Що тобі це все? І таку велику косметичку вже не потрібно. Ним дуже класно, це моє особисте. Нікому не дам. Але я просто хотіла показати. Але це дуже класно, собі треба записати і придбати. Да, дуже класно. Зараз Лореаль випустили. Але це у мене корейська фірма. Я навіть не пам'ятаю. Тобто це аналог? iFit. Аналог, да, так? Ні, це не аналог. Це вони перші випустили, а вже потім Лореаль. А вже потім аналог, так. Просто я кажу, що можна знайти в мас-маркеті, наприклад, в магазинах і так далі. Зараз хтось собі біля екранів мене сфотографує. І просто будуть знати, що і як. Так, що ми далі робимо? Це ми вже зараз тонуємо правильну сторону. Правильну сторону тонуємо. Тональний крем підбираємо тон в тон. Тон в тон. Тон в тон шкіри обличчя? Так, шкіри обличчя.
Наносимо б'юті-блендером. Якщо нема б'юті-блендера, купляєте звичайні спонжі в магазині. Блендер, ні. Звичайні спонжі в магазині. Обов'язково їх треба мочити, тому що багато хто питає, типу, а як ними користуватися, я купив, і вони не діють, ними неможливо працювати і так далі. Їх треба намочити, вижати і вже тоді... Намочити треба? Намочити, так. Обов'язково треба намочити. Ми абсолютно повністю вкриваємо всю сторону, а вже потім будемо переходити до світліших, темніших частин, так? Якраз кажуть мені, не переживай, я це все стеру. Ні, залишайся такою весь день. Всі будуть з тобою фотографуватися, будеш зірка. Хочеш бути єдиною гарною ведучою. Ні, мені здається, навпаки, будеш зірка, всі будуть фотографуватися з тобою. Так, ми вже вияснили, що косметика не обов'язково має бути дорога. Можна знайти і більш дешевше. Для кожного дня, як то набрати? От дивіться зараз. Можна обличчя? Дивіться, тон правильний повністю співпадає із тоном шиї. Да. А неправильний тон не співпадає. І як часто, коли тон неправильний, от дивіться, які границі часто дівчата залишають, щоб або лінуються, або так далі. І залишають такі от границі. Ну, або зранку дивіться, просто не стигаєш. Дивіться, тон має бути дуже легкий. На кожен день тон має бути надзвичайно легкий. Далі. Що про те, що ти говорила, далі? Буде консилер. Дивіться, у неї трішки такі от... Синяки? Не трішки. Синяки. Вона не висипається. Але всіх вони є. Так, да, вони є. Ну, не у всіх, не обов'язково, але у більшості. Я ні в да. кого ще не бачила, щоб не було. Ти так себе виправдовуєш. Чому в тебе вони є? Та ні. Так, так, ми наносимо трошки світліший тональний крем. Не світліший, не світліший. А рівно в тон. Не світліший, знову а рівно ж таки, в тон. Да. В тон. І знову цікавий факт, тому що зазвичай всі звикли або темніше, біля або світліше. Очей світліше а, ставити. Світліше, так, да, то теж робити не треба. Воно... воно досить сильно кидається в очі. І, наприклад, зараз я буду очі переходити... кидаються в очі. Ні, не очі, а під очима. І зараз, що я буду приводити у приклад, зараз дуже популярний став контурінг. Більшість дівчат наносить отак от темний тональний крем. І після того вони... виділяють скули. Спочатку вони виділяють область під очима. Зеленим. Зеленим, щоб перекрити почервоніння. Ну, а так і вони є. Виділяють отак от контурінг. Контурінг зараз вже не актуальний. Якщо ви бачили ті картинки, Кім Кардашян і так далі. Вже не актуальний? Ні. Зараз я буду розказувати. Так, нанесли, як зазвичай це всі роблять. І ще треба вміти правильно, ну тому що на картинках дивишся, досить гарно виглядає. А тут? На чому гарно виглядає? Ну, на картинках різних зірок, коли навчаєшся робити собі контуринг, то досить привабливо виглядає. Тому, напевно, всі на це йдуть. Контуринг – це в першу чергу макіяж для фотосесії, для зйомки. Воно не буде так погано виглядати навіть на камері, це, що ми робимо, як воно виглядає в реалі. Ну, це ми дуже багато часу витрачаємо зараз на макіяж, а якщо робити там за 10 хвилин, наскільки можливо якісно? Ця сторона, вона робиться за 10 хвилин. От реально, якщо я не буду тратити час на цю сторону, вона робиться за 10 хвилин. Основа, пудра, тон і швиденько. І... Я просто таке як чуть-чуть неудачно загоріла, розумієш? Не всюди. Місцями. Місцями, так. Але мені зараз на екрані виглядає і та сторона непогано. Так, на екрані просто воно виглядає. Закриваючи, обов'язково ставити під тіні основу. І знову ж таки основу. Да, все основа всіх основ. Да. Якщо не буде хорошого, зараз основи, не буде сторону. Хорошого макіяжу. Так, а на іншу сторону ми не ставимо нічого. Інше око буде засмаглим. Да. Ой, на цю сторону. Ти зараз радієш. От, дивіться, я тобі зараз вам пораджу. Так. Палетка Naked Basics 2. Ага, що там всередині? Да, отакі от. Красиві, гарні на кожен день. Це вже тіні.
Да, це вже тіні. На кожен день, от дивіться, просто виділяєте падинку. Який перший колір повинен бути ставити? Перший зазвичай світлий. Угу. Але коли, наприклад, на кожен день трішки виділили падинку очей і все. Угу. А якщо на іншого багато часу, ми просто можна, будемо ставити тіні без це вас. Можна робити, до речі, і скульптором. Якщо, наприклад, не використовувати тіні, можна це робити і скульптором. Ну, а мене найбільше цікавить, я знаю, що ми перейдемо пізніше трошечки, як робити контуринг носа. Це зараз дуже модно. Зараз буде, я якраз до того так, переходжу. Коли ти хочеш, і обов'язково, треба макіяж на цій стороні не багато, але закріпити. Це що? Це пудра. Не обов'язково розсипчата. Будь-яка пудра. Це в мене не прозора. Але дуже-дуже мало, ну, трішки, небагато. Угу. Ну, непогано вже, непогано. Так. Вже ну, іншого, потім людину, переходимо так. До скульптурингу, як на, до контурингу, як на цій, так на тій стороні. Угу. Тобто контуринг і правильною стороною будемо робити. Він потрібен да. все-таки. Так, да, він потрібен, але його... Має бути майже не видно. Всього побільше, розумієш? Так, до речі, дівчата завжди хочуть всього побільше і з косметикою теж саме роблять. От дивіться, часто купують скульптор досить рижого відтінку, у мене такого немає. Бо він поганий. Так, да, він поганий. Треба купляти сіро-коричневого відтінку. Угу. Зараз ми виділяємо скули, так? Треба їх виділяти. А якщо їх нема? Сильніше. Ну так треба намалювати собі, щоб вони з'явилися. Так, як всі роблять. А як це зрозуміти вид макіяжу? Який вид може бути? Види є денний, вечірній і так ага, далі. В цьому вони, як для такого перехожого, вони здаються, що це типу, немає різниці. Але насправді різниця йде у фінішах, які ставляться, і я так говорю. І, наприклад, різниця, як буде передавати камера. Наприклад, якщо фотосесія, то треба робити яскраво, і воно потім не буде настільки яскраво, як ти робиш для фотосесії яскраво. І на денний макіяж, наприклад, не потрібно настільки яскраво робити, тому що... Ну це й неправильно. На вулицю, наприклад, зранку не дуже гарно виходити з червоною помадою. От дивіться, трішки, щоб виділити скулу і все. Але видно, до речі. І от дивіться, головне не заходити за лінію носа. От туди, нижче. Ага. Да. Скули будуть звідси починати. А взагалі всі звикли. Але дивіться, на камері воно не виглядає так сильно погано, як у реалі. От. Так, воно навіть дуже гарно виглядає. Справді можна сказати, що це як такий вид для фотозйомок і ще чогось. Оце ця сторона. До речі, коли йдете але вулицею... Але на кожен день таке неможливо, не треба робити. А коли йдете вулицею, чи помічаєте різні макіяжі, чи часто бачите не помилки? Не хочете підійти і сказати, іди. Не робити. От зараз я перехожу до тої самої основної помилки, то брова. Так, болюча тема. Брова зараз, дівчата, навіть не тінями, а ще... Я думала, що такого вже нема, дехто малює навіть чорним олівцем. О, ні. Да. Чорну ну, коричневим можна. І малюють вони чорні їх брови, у першу пісня. Чергу неправильно. Неправильно що? Брова малюють. Вони починають і одразу тут такий от кутик. Ага. До мене часто клієнтки приходять і просять, так, зроби мені, будь ласка. Я малюю нормально, зараз покажу, як нормально. Я просто вже збилася. Вона каже, то не добре. Так, я кажу, то не добре. А чого не добре? Я ж так люблю. І малюють отакий от кутик, і гарно все заповняють. Я зараз взагалі мовчу. Тому що ну, часто мене критикують, у мене дуже жирні брови, кажуть. Ну, я з цим не можу погодитися. Ви, як візажист, подивіться на мої брови, чи нормальні вони у мене? Я вам не скажу. Не скажете? Добре, не треба. Після ефіру все поговоримо, все розкажемо. Після ефіру а я вже буду нова. Ще не ставлю намальовувати сюди. Угу. Так, до речі, або роблять дуже довго. Брова треба робити, або так, дуже довго не роблять. Брова треба починати робити не спочатку, а треба їх починати робити з кінця.
І спочатку колір бровей спочатку, да. І колір бровей має бути, да, відповідати кольору волосся. Ось дуже часто можна побачити яскравих блондинок. І от дивіться. Я не вхожу в це. Дивіться, коли робиш брови, навіть дівчатка самі, дуже легка шпаргалка. Ставити отак от. По, як це називається? Кінець. По лінії. По лінії носа, я просто трішки забула. Отак от. І що виходить за лінію, от дивися. Це вже зайве. Брови? Да, це вже зайве. Потім треба дивитися повністю вперед. І отак от. Через зіницю, біля зіниці має проходити лінія. Тут має бути найвища точка брові. У нашої моделі все правильно. І після цього, де брова має закінчуватися, закінчення нижньої повіки, отак от, виходити її прямо вверх. А тут вже помилка. Там вже довше, так? Так, да. Ну, трішки я довше. Я ж казала тобі. Так! І дуже часто можна побачити на дівчатах, що абсолютно їм їх брови не підходять. Або дуже занадто широкі, або дуже вузенькі абсолютно. Як із цим правильно зробити? Ну, це треба йти до майстра в першу чергу. Сама собі перший не зробиш. Можна зробити. Я зараз багато відеоуроків. Можна навчитися. А від чого це залежить? Від ширини обличчя, від довжини? Від чого? Це залежить, ну, в першу чергу кажу, правило трикутника. Отак от. Вони не користуються цим правилом, і тому брови в першу чергу неправильні. А товщина, наприклад, то вже на ваш розсуд. Наприклад, у мене досить товсті брова, мені вони не подобаються, я їх сильно вищіпую. Це товсті? Насправді товсті, а так вони вищіпані. Але зараз мода пішла на такі товсті. Да. На широкі. Або вже виходить із моди? Ні. Ще ні? Ні. Але знову, якщо вони товсті, вони не мають бути як отакі от. Я це ще більш-менш нормально намалювала. Вони мають бути більш легкі. А щодо татуажу брів? Чи татуаж це хороше, чи погане? Бо, наприклад, у мене є знайома, в якої взагалі не росте волосся. На майстра. Де брови? Це ти про мене взагалі? Ні, у тебе є. Зараз, до речі, не обов'язково йти до татуажу, тому що з'явилися отакі от олівці. Чи фломастери, чи ще щось, для мікроблейдингу. Наприклад, якщо волосся не росте, ви просто промальовуєте. Це така штука, з нею ще важче працювати. Ви промальовуєте волоски і все. Ну, воно не видно? Воно не видно, воно виглядає дуже натурально. А наскільки це дорого? От це Катріс, це недорого. Тобто може собі кожна це дозволити? Це приблизно, я не пам'ятаю, воно щось 80 гривень такий. Ого. Справді недорого, да. Можна собі дозволити? Недорого. Так, далі. Брова є. Тепер ще така важлива деталь. Тема, як стрілки. Ой, намалювати дві однакові – це так важко. Однакові – то ще півбіди, а коли дівчата… Нормальні просто, да? Да. Рівні хоча б. Ой. Ну, стрілки зараз у моді. Чи вони ніколи не вийдуть із моди? Стрілки – це класика. Це... То, що реально ніколи не вийде з моди. Ось стрілки малюють олівцем і підводкою. Чим краще? Ну, олівцем треба підмальовувати просто зону росту війда. Ага. Ну, бо є дівчата, які лише олівцем малюють. Більшість. А так. Правильно, підводкою. Або є фломастери такі для стрілок, ними, до речі, дуже легко користуватися. Ну, до речі, так, є різні абсолютно підводки. Спочатку малюю неправильно. Що ми там робимо неправильно? Вроді все правильно. І зараз я побачу свою стрілку. Стараєшся зробити неправильно, і все одно виходить правильно, так? Візажист по-іншому не може. Так, я вже записала три помилки. Саме основна проблема, коли дівчата малюють стрілки, І що вони роблять? Відкрий. Ой, ти вже перебила. Але ходять не так сильно. І просто на це не звертайте увагу, вона просто зашвидко відкрила. Просто, наприклад, продовжують і не дивляться, куди вона йде. Тепер відкрий. І так. Дивися. Вона візуально опустилася. Да, твій погляд нижчий від цього. І від цього додає віку. Да. Віку додає. Ой, так я ж мало дивися виглядаю, вперед. Хочу бути. А правильна стрілка, починаєте її із зовнішнього вуглика.
А ну-ну, це справді дуже цікаво. Отак от, намалювали таку стрілочку. Да, стрілочку. І вже потім цей трикутник, що тут получився, замальовуєте. Це саме, це справді з кутика, так? Не зсередини, там, не зсередини, так. Да, обов'язково з кутика. Угу. Світланко, ти так малюєш? А коли як вийде, так і малюю. І стрілки також бувають денні, вечірні, да, і тому подібне. Тоненькі вони Але вважають... в нас зараз денний макіяж, і тому ми робимо стрілки, які будуть підходити до денного макіяжу. Відкрий. Просто не так сильно. Ну, да, ось так зазвичай буває. Одна вниз, інша вверх. О, так, звичайно. Так, набагато гарніше. І взагалі стрілки, вони ж звужують око, ніби ні. Не обов'язково. А якщо у тебе очі немає, дуже вузькі, малесенькі, як зробити їх візуально більшими? Візуально? Можна от я зараз зробила макіяж, який збільшив мої очі. У мене очі насправді вузькі. Досить сильно, якщо ви бачите. Ну, зараз не бачимо, нормальні очі. Нормальні, так. Колір такий гарний, приватний. Це робиться саме тим, що, наприклад, виділяється зовнішня частина більша і отак от, як виділяється дуга більше ось сюди. Mm. От. Mm-hmm. І це візуально піднімає око вверх. Угу. Да. Ну і ми не бачимо у вас стрілок. Стрілки, але маленькі. Є, ага, я бачу. Є, ну, там мені є. Звідси не видно. Маленькі. Тобто маленькі. Великі не варто робити. Да, великі робити не варто. Угу. Потім йдемо до макіяжу губ і трішки рум'ян. Спочатку до лиця. Це вже розв'язуємо. Завершуємо, можна сказати. Ні, на цю багато треба рум'ян. На цю багато? Добре. Добре. І не відповідно. Тому що часто дівчата думають, що ці рум'яни – це для скул. Що воно робить скули? Ну і, звичайно, нас зараз дивляться не лише 20-річні дівчата, такі як Каріна, а і жінки більш старшого віку, у яких вже є на обличчі зморшки. Думала, зараз кажуть такі, як я. Ну, дивіться, в мене зморшок ще нема. Віковий макіяж, він йде найважчий, тому що, по-перше, шкіру треба підготувати ідеально. Потім йдуть, наприклад, средства, які як підсвічують саму шкіру зсередини, щоб вона виглядала свіжіше. Світліше? Ілюмінайзери, так. Да. Ага. То такі блискітки маленькі. Оце? Так, да, воно підсвічує шкіру зсередини. Класно! Дивіться, яка в мене молода рука тепер. Справді, дуже виблискує. Да, і від цього шкіра виглядає свіжіше. Ілюмінайзери, кажете, да, так? Та я так буду взагалі, як немовля. Я тобі то не роблю. І зараз ще така тема досить популярна, як хайлайтери. Ну, так. Але часто з ними також переборщують. Дівчина йде і світиться, ніби вампір. Вона просто з сутінок. Угу. Я собі запишу. Ілюмінайзер. Тут Світланка на ефір в понеділок приходить. Така, молода, що мене впізнали. Без машин. Так, тобі їх ще нема. Чим побільше. Чим побільше хайлайт. Да. Його ставлять сюди, де лише можна. Так. Ну, його більше треба ставити для нього. А насправді, на кожен вечірнього день хайлайтер можна ставити пальцем навіть. Угу. І він так потрібен все-таки. Він все-таки потрібен, але трішки-трішки. Він придає свіжості обличчю. Угу. Яка тобі сторона більше подобається, Каріна, на екрані? Ось та стрілка така гарна-гарна, дуже в неї йде. Але мені здається, але, візуально, на екрані воно гарно виглядає. Візуально здається, ось що така ця сторона, де неправильна, вона худіша чомусь. Так. Ну, це ж так і робилося для того, щоб бути, щоб наприклад, скульптурувати лице, але на кожен день це робити не потрібно. Воно, наприклад, як я говорю, на камері виглядає більш-менш нормально, але в житті воно виглядає, ну, бачите? Так. Не дуже. В житті я виглядаю ніби схудла на 10 кілограм. На одній стороні. Далі губи. Угу. На кожен день, мені здається, що губи можна
А губи, до речі, трішки роблять завжди більш повнішими, ну хочуть зробити. І це також є помилка. Це не завжди помилка, іноді реально треба зробити їх чуть повнішими. Треба зробити повніші. Але це ж неправильно роблять, не завжди виходить. Не завжди виходить, за лінію просто неправильно виходять. Роблять контури, криво роблять контури, і це, через це, боже, я не можу знайти. А татуаж губ роблять? Ну це вже зовсім інше. Ні, просто чи є така процедура? Татуаж губ роблять, так, да, звичайно. Тобто вона їх не нафарбує, вона буде ходити просто з такими полосочками? Я не знаю, я не робила. Ні, розтушовка йде до центру, йде, коли роблять татуаж, більше розтушовка. Ми фарбуємо правильну сторону. Цікаво, якою буде неправильна. Лише близько. А неправильна на кожен день. Зараз досить популярні стали такі відтінки бордового, сливового і так далі. Хтось викине свої помади. І дивіться, малюють вверх, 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 вверх. До речі, малюють без олівця. Я щось по звичці. Хіба без олівця? Багато хто малює без олівця. Якщо матова помада, то малюють. І це ще гірше виходить. Да, і краї виходять нерівні. Але знаєш, Світланко, я так подумала, ну я ж фарбуюсь на ефір, тому я фарбуюсь правильно. Так, так. І знову ж таки блиск, так? Ні, це Це вже не блиск, помада. Це матова, так? Ой, яка вона яскрава. І дивіться, я спеціально взяла більш фіолетового відтінку помади. Помаду. Угу. А фіолетові помади роблять зуби не білими, а трішки в жовтий відтінок. А ну посміхнись. Зуби після того виглядають. Готова? А мені аж цікаво. Ну покажіть ближче. Але так гарно. Але дивись, яка вона губа велика. Ну, так, ну на екрані дуже гарно виглядає. На екрані після дійсно, цього так. На правильну сторону треба нанести фіксатор макіяжу. Коли ми все нанесли, і просто наносимо фіксатор макіяжу. На неправильну залишаємо просто наш. Так. Захоче хтось спробувати так пальцем провести. О, шпакльовка. І давайте зрівняємо, що в нас вийшло. Давайте. Ось така. Мені я маю цікаво бути кожен день. Це ну, ніби без макіяжу навіть. Да. А зараз тому що це денний, повсякденний макіяж. А така, я маю бути на ефірах. Ну, це, звичайно, додає віку, перш за все, додає віку. І перебилася стрілка, але... То не біда, то така має бути. Да. Як зазвичай. Ми порівняли? Дуже так, класно. І маємо те, що маємо. Так, маємо те, що маємо, і одразу можемо повторити помилки, які зазвичай робимо. Перше – це не наносити базу. Так, да, перше, це не наносити базу. Основу. Так, так далі помилка друга – темніший тональний крем. Це так. Також забуваємо. Наступна помилка – брови. Чорний олівець викидаємо і ніколи не застосовуємо для брів. Так, і не дуже темними їх робимо. Так, не дуже темними. Четверта помилка – занадто багато хайлайтеру. Так. І п'ята помилка – це губи. Не, ну, губи не помилка, просто на денний макіяж. Яскраві кольори так, на денний ось макіяж ми не використовуємо. Режисер сказала, що я дуже гарна зараз. Особливо зараз, так. Дуже дякуємо, що завітали до нас. Наостанок, що можете порадити нашим глядачам? Або просто побажати? Ну, порадити можу. Слідкуйте за своїм внутрішнім здоров'ям, тоді ви будете виглядати зовні красиво і гарно. І... Що ще побажати? Будьте гарними. Да, будьте гарними. Слідкуйте за собою, любіть себе. Так, ми бажаємо вам успіху, ще неодмінно хочемо побачити вас у нашій студії. Ну, а ми будемо рухатися далі, попереду найцікавіше, тож не перемикайте.